Це в нас щороку так. Мені всі квіти подобаються, навіть будяк, і то він красиво цвіте. Дуже красива квітка. У природі немає такої квітки, щоб вона була погана. Кожна квітка має свій запах, колір, свою форму. Ну кожна квітка красива для душі і для людей. Я живу в центрі села по центральній дорозі, всі коло мене їдуть, всі зупиняються, всі беруть інтерв'ю, всі любуються красою. У мене екскурсії кожного дня, привозять дітей фотографувати. Може, хто буде проїжджати на територію села Старих Бабанів? Будь ласка, заїжджайте, полюбуйтеся ви. Цією красотою. У мене завжди двері відкриті для вас. Діти, може, хто хоче дійсно сфотографіруватися або подивитися, полюбуватися, приводьте дітей понюхати, щоб понюхали, щоб подивилися квітку. В будь-яке приходьте, калітка відкрита. У нас поет сільський. Він багато присвятив мені віршів про флористику моєї хати. Вірші посвячені мені через квітки. Діти дуже любуються, підходять до, до кожного куста, нюхають, трогають руками. А другі питають, чи це вас зучне, чи це ні, я кажу, це жива квітка. Жива. Полюбуйтеся цією красотою. Дуже розумна. Шанель. Людську мову пронімає з першого разу, виконує команди. Був такий случай, що стала машина. А жінка каже чоловіку: якщо ти хочеш зробити мені приємно, стань мені коло цієї хати. Вона вийшла, полюбувалася. от. А другий чоловік стає та й каже: можна я вас сфотографую квітки. Покажу жінці, як треба жити в селі. Я вже в цьому році думала, що взагалі не, не займатися квітками. А дочка каже: А що ти людям скажеш? Люди вже звикли, що у нас таке, ну таке, такий двір. Люди привикли просто. От. І ми мусимо робити красу і для людей, і для себе.